шановний уряд. В мене є питання стосовно державного підприємництва «Селидовуголь». Це було питання до пана Ігоря Насалика, міністра енергетики та вугільної промисловості. Але якщо його немає, то я це питання переадресую на пана Кубіва. До державного підприємства «Селидовуголь» входять 4 шахти – Котляревська, Новогродовська, Україна та Курахівська. Шахтарі не отримають заробітну платню за січень, 74% вони не отримали, за лютий не отримали взагалі нічого. В регіоні підстави для соціальної катастрофи. Немає жодного кілограму вугілля, що є парадоксом для вугледобувного регіону. Люди вимушені приїхати до Києва, представники профспілок голодували тут у міністра Насалика 9 діб. Вдумайтесь, 9 діб люди голодували. І він не знайшов часу зустрітися з ними, навіть переговорити і розказати, як буде вирішено це питання. Сьогодні ми бачимо, що... Дякую за запитання. Будь ласка, відповідь пана Кубіва.